чи задній хід? Чому Трамп пропустив свій же дедлайн? Блискуча операція, як монетний двір карбує нові гроші. І загадкове зникнення в Альпах шукають німецького багатія. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Україна готується вийти з СНД і припинити дію окремих положень договору про дружбу з Росією. Про це сьогодні заявив президент Петро Порошенко на безпековому форумі у Києві. Йдеться про статті щодо стратегічного партнерства і двосторонньої співпраці у військовій галузі. Порошенко також заявив, що, на його думку, Україна, Молдова та Грузія мають бути частиною ЄС і НАТО. Не оминув президент і теми Донбасу, зазначивши, що миротворча місія ООН має охопити всю окуповану територію. Ця миротворча місія має охопити, безумовно, всю окуповану територію, включаючи неконтрольовану ділянку, тимчасово неконтрольовану україно-російського кордону. Я не маю жодного сумніву, що щойно ми встановимо кордон, контроль над кордоном, мир негайно повернеться на цю землю за лічені тижні. Саме цього боїться Росія. На форумі виступив і представник президента Туреччини, голова МВС країни Сулейман Сойлу. Він заявив, що його держава не може погодитися з анексією Криму і підтримує територіальну цілісність України. Сьогодні ж Петро Порошенко підписав закон про ратифікацію угоди між Молдовою та Україною щодо спрощення перетину кордону. Для цього на пунктах пропуску організують спільний контроль. Що у вас потім ще залишається? Бойовики продовжують порушувати режим тиші в зоні АТО. Лише за минулу добу наші військові зафіксували 38 ворожих обстрілів. На Луганщині, поблизу Троїцького, російські найманці гатили зі 120-мм мінометів. А зі стрілецької зброї атакували наші позиції біля станиці Луганської. Найбільшу активність бойовики продемонстрували на Донецькому напрямку. Обстріляли житлові квартали Авдіївки. В результаті мінами пошкоджено один будинок і технічну споруду. З мінометів калібру 120 мм противник вів обстріл в районі Пісків та шахти Бутівка. Загалом у бік наших захисників ворог випустив 43 міни цього калібру. Вночі у районі Кам'янки протягом майже години наші позиції обстрілював ворожий танк. У бік наших військових здійснено 16 пострілів. З мінометів калібру 82 мм противник двічі вів вогонь в районі Пісків та по одному разу в районі Новотроїцького та шахти Бутівка. А в Зайцевому на контрольованій армійцями території сьогодні працювала гуманітарна місія. Там і досі мешкає до 150 цивільних. Людям привезли матеріальну допомогу, та от роздавати її довелося під вогнем ворога. Репортаж Ігоря Левенка. Селище Зайцеве, так звана сіра зона. За кілька сотень метрів уже окупована територія. На підконтрольній українському війську частині населеного пункту зібралися мирні жителі. До них приїхали волонтери та місія Червоного Хреста. Роздають гуманітарну допомогу, харчі, засоби гігієни, пальне. Так, давайте, поїхали. Заради безпеки цивільних наші армійці через ОБСЄ запросили в бойовиків режим тиші на кілька годин. Та все дарма. Окупантам на це начхати, стрілянина не вщухає. Стрільби такі, що були, не дай Бог. Вечором хорошо стріляли. Оттуда. Наші бійці розповідають, у ворога напередодні відбулася ротація. Тож новоприбулі бойовики пристрілюються. Уже добу гатять безперервно. Це так називаємо перемір'я. З їхньої сторони. Це більше похоже на СПО. Солдати кажуть, після оголошення режиму тиші бойові дії мають припинитися. Тоді, зазвичай, обидві сторони намагаються укріпити свої позиції. Це логічно і за правилами війни. Але у ворога свої канони. Вони захочуть стріляти – стріляють, не захочуть – не стріляють. Власне, коли ми робимо інженерні роботи, то в нас постійно ми під обстрілом в незалежності. Незалежності, є яскравий приклад, зараз ви чуєте вибухи, і якщо з'являється десь встановлена чи відеокамера, чи ведуться роботи, як в даному випадку працює екскаватор, то також роздаються вибухи, йдуть обстріли під постійним вогнем. Збільшення обстрілів солдати пов'язують ще й із черговим гумконвоєм. Днями з Росії бойовикам підвезли боєприпаси. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер».
Багатозначна пауза. Сполучені Штати продовжують стягувати сили до Сирії. Президент Трамп прострочив свій же дедлайн початку воєнної операції і, схоже, готовий взяти свої слова назад. А союзники Америки досі роздумують, чи підтримувати її. Усі деталі вибухонебезпечної ситуації довкола Сирії від Дмитра Анопченка. Сполучені Штати продовжують нарощувати військову присутність для можливого удару. Преса з'ясувала, два американські літаки розвідки MC-12 приземлилися сьогодні на аеродромі Іракліон на Криті. Їхня поява дуже серйозний знак. Літаки-розвідники завжди передвісники війни. Саме ті лайнери використовували під час операції «Непохитна свобода» в Афганістані та Іраку перед вторгненням. Американська база на Криті, в принципі, повинна стати опорною точкою майбутньої військової операції, якщо вона, звісно, відбудеться. А сумніви в цьому з'явилися після дивного твіта Дональда Трампа. Політик, який сам казав, що прийме рішення про початок війни за 48 годин, тепер, схоже, бере свої слова назад. Ніколи не казав, коли відбудеться напад на Сирію. Можливо, дуже скоро або взагалі не скоро. У будь-якому разі Сполучені Штати за моєї адміністрації виконали велику роботу щодо звільнення регіону від ІДІЛ, де наше «Дякую, Америко». Для Білого Дому вкрай важливо, щоб сирійська кампанія в очах світу не була лише операцією США. Трампові потрібна відкрита міжнародна підтримка. Принаймні, коаліція з Лондоном і Парижем. Президент Франції в ефірі ТФ1 повідомив, що в Парижі отримали докази застосування хімічної зброї. Але відповіді на пряме запитання, коли ухвалять рішення про військову участь його країни, все ж не дав. У нас є докази того, що майже 10 днів тому була застосована хімічна зброя, щонайменше хлорин. З президентом США я майже щодня на зв'язку. А наше рішення ми ухвалимо свого часу тоді, коли це буде слушно і ефективно. Такі докази отримали в Лондоні, але зажадали більшого, з'ясувала газета «Таймс». Саме на сьогодні уряд її величності призначив засідання, щоб обговорити застосування сили. Літаки британських ВПС на Кіпрі у повній готовності, аби завдати удару. Газета «Телеграф» пише, що Тереза Мей також віддала наказ спорядити до берегів Сирії британські підводні човни, але бракувало формального рішення. І, вочевидь, лише почувши «ЄС» із Лондона та «Ві» з Парижа, в Білому домі і віддадуть команду своїм військам. Статися це може будь-якої миті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Місто Дума, на яке здійснили хімічну атаку, захопили сирійські урядові війська. Про це з посиланням на російські ЗМІ повідомила агенція Reuters. Війська Асада витіснили повстанців із Думи, яка була їхнім останнім осередком в регіоні. Тепер уся Східна Гута під контролем режиму Асада. Російські війська готуються увійти до міста, щоб виконувати там функції поліції. Скрипалів отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новичок», підтвердила у своєму звіті організація з заборони хімічної зброї. Експертизу отрути провели на прохання британського уряду. Після проведення аналізу в організації зазначили, що згодні з попередніми висновками Великої Британії щодо, цитую, ідентичності токсичної речовини, яку використали у Солсбері. Нагадаю, за даними британської розвідки, речовину «Новичок» виготовили на російській військовій дослідницькій базі у Саратовській області. До слова, донька Скрипаля Юлія, яку нещодавно виписали з лікарні і перевезли на військову базу, відмовилась від послуг російського посольства у Британії. Про це йдеться у заяві, яку оприлюднила поліція Лондона. У Харкові викрили групу, яка незаконно легалізовувала іноземців в Україні. Очолювала її ректорка одного з місцевих вишів. Аферисти фіктивно реєстрували в навчальних закладах громадян В'єтнаму, Китаю, Сирії, Іраку та Нігерії. І потім на основі студентського квитка ті отримували посвідки на тимчасове проживання в Україні. Правоохоронці нарахували вже більше 100 таких псевдостудентів. Деякі з них незаконно прожили в Україні більше 10 років. Вартість такої послуги становила 850 доларів на рік. Організатор цієї схеми загрожує до 7 років ув'язнення. Деякі студенти в лапках, яких допитували слідчі, навіть не змогли повідомити, де саме ж знаходиться їх вищий навчальний заклад і куди ж саме вони ходили останні там 5, 7, 10, а деякі студенти навіть 15 років.
У Черкасах у справі командира Луганського «Беркута» Валерія Костенка суд почав допит свідків. У ніч на 27 січня 2014 року очолюваний ним підрозділ під будівлю обласної адміністрації жорстоко розправився з майданівцями. Тоді постраждали десятки мітингувальників, випадкові перехожі і навіть журналісти. Слухання у справі почалися ще торік, але на жодне засідання Костенко так і не з'явився. Цю гучну справу часів Революції Гідності майже рік розглядають без ажіотажу з боку громадськості. Уже традиційно в залі лише потерпілі, свідки, прокурор та адвокат. Обвинувачений у перевищенні службових обов'язків та перешкоджанні журналістській діяльності Валерій Костенко жодного разу так і не з'явився. Суддя просить у прокурора підтвердження офіційного виклику Костенка до суду. Старокопію газети «Урядовий кур'єр» 31 березня 2018 року, на 2 аркуші якого є відповідне повідомлення. Прийти на засідання, ба навіть приїхати на підконтрольну Україні територію Костенко навряд чи наважиться. Від початку війни на Донбасі Луганський «Беркут» у повному складі разом із командиром перейшли на бік російських найманців. Цим підрозділом Костенко командує й досі. А це відео, коли 5 років тому ті самі спецпризначенці калічили майданівців у Черкасах. Під кийки тоді потрапили не лише мітингувальники та журналісти, а й звичайні перехожі. Та зйомка для оператора Сергія Єфімова закінчилась розбитою камерою. Лише дивом хлопцеві пощастило уникнути побиття. У справі Сергій проходить як свідок, адже він особисто спілкувався з командиром Луганського «Беркута». Адвокат обвинуваченого з'ясовує, чи міг би він зараз упізнати Валерія Костенка. Обличчя особи, яка, на вашу думку, керувала працівниками «Беркуту», ви бачили чи ні? Обличчя особи я не бачив. Вона була в масці. Але голос Костенка, запевняє Сергій, міг би впізнати хоч зараз. Щоправда, додає, якби справу так не затягнули, свідчити йому б було значно легше. Як я можу зараз давати якісь свідчення, як пройшло 4 роки минуло, і я якихось там, може, подробиць, які можуть допомогти справі, може, і не згадаю вже. Те, що на Валерія Костенка чекає обвинувальний вирок, прокурор більш ніж упевнена. Доказів вистачає. Але рішення буде заочне і шансів, що він реально відбуватиме покарання, майже немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. В Івано-Франківську запускають соціальне таксі. Спеціально обладнані машини курсуватимуть містом і возитимуть пасажирів абсолютно безплатно. Кому пощастить користуватись такою послугою, далі в сюжеті. Валентині Павлівні 91. Ходити самостійно пенсіонерка не може, пересувається лише за допомогою ходунців. У жінки діабет. Кілька разів на місяць їй необхідно відвідувати лікаря. Я не можу виїхати кожен раз, якщо таксі брати. На таксі дуже дорого, вони зараз беруть, такі ціни, що не знаю. Доїхати до Матейка, до поліклініки – 40 гривень. До залізничної поліклініки – теж так, 50 гривень. Сергієві тричі на тиждень роблять процедури гемодіалізу. До лікарні іноді добираються маршруткою та повертатися потрібно лише на таксі. За місяць на поїздки витрачає майже всю пенсію. Процедура триває 4 години. У нас є 4, як то кажуть, графіка на день. І по 8 апаратів у нас працює. І кожні люди приходять на свій графік. В мене третій зміна, тому я вкручуся з 3 до 10 години. Ну, а в 10 годині, так як вже нема чим добратися, мусиш викликати таксі. Саме для таких людей у місті вирішили запустити соціальне таксі. Чиновники обіцяють, воно почне працювати вже наступного тижня. Люди, які потребують транспортування, зможуть викликати машини двічі на місяць. Виняток зробили тільки для людей з нирковою недостатністю. Їхній ліміт – двічі на тиждень. Гроші у нас є на цю соціальну послугу, соціальне таксі. Таких машин у нас є 3. Буде формуватися база цих людей, ми знаємо цих людей, буде формуватися база. Вона подає заявочку, каже, куди вона їде. Зрозуміло, що диспетчер визначає пріоритетність, першочерговість, хто подзвонив. Такі автомобілі спеціально обладнають під потреби людей з інвалідністю. Послуги будуть абсолютно безплатні. У березні уряд схвалив програму закупівель соцтаксі для регіонів і виділив на це 30 мільйонів гривень. Спеціальні автівки зможе придбати будь-яке місто чи територіальна громада. Потрібно лише схвалити місцеву програму та передбачити кошти на утримання автотранспорту. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.
День космонавтики. Працівники і ветерани ракетно-космічних підприємств вимагають від Верховної Ради ухвалити законопроект, який допоможе вивести з кризи космічну галузь. Конкретні кроки спільно з експертами вже розробили в опозиційному блоці. Там переконані, що законопроект допоможе не просто відновити економіку, а й повернути Україні статус космічної держави. Раньше мы запускали ракеты в космос, а теперь даже трамваи покупаем в Польше. На Южмаше трехдневка. Очень многие специалисты уволились, многие уехали за границу. Мы разработали и внесли в Верховную Раду пакет законопроектов по немедленному спасению ракетно-космической отрасли. Мы сейчас в стране переживаем небольшой упадок промышленности. Мы надеемся все-таки, что возродится. И законопроекты, которые поданы в Верховной Раде от лица фракция оппозиционного блока, конечно же, они направлены на то, чтобы повысить уровень промышленности, повысить возможность развития промышленности во всей Украине. Зниклі 10 квітня школярки знайшлися. Учениці столичного ліцею Діана Камінська, Варвара Дмитрієва втекли з уроків у вівторок. Правоохоронці виявили шестикласниць кілька годин тому поблизу села Борщів біля траси Київ-Харків. Зараз поліцейські з'ясовують, куди прямували дівчата і чому втекли. Уже за два тижні гаманці українців поважчають. У них задзвенять нові монети. Нацбанк України карбує металеві 1 та 2 гривні, які поступово замінять паперові. На якому етапі процеси, коли можна буде розплачуватися новими грошима, Анастасія Старовойт розкаже. 500 штук за секунду і 25 тисяч за годину. У цеху обігових монет карбують нові гривні. За зміну 2 контейнери вибиваємо, тобто 200 тисяч за одну зміну. На участку ми робимо 800 тисяч у одну зміну. При такій кількості і в новому дизайні монети карбувати складніше. Вони більш простіші були, а зараз вони з зображенням ось Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Чим більше поля, то складніше може попасти якийсь бруд. А коли багато малюнка, то легше працювати. Чи буде металева гривня кращою за паперову у використанні, не визначилися навіть ті, хто її карбує. Я ще сам не знав, як воно краще буде. Ну, вони маленькі, легенькі. Подивимося, будуть кармани у нас рватися чи ні. А взагалі, ну, доволі вони практичні, ніж бумажні. Ціна виготовлення паперової та металевої гривень приблизно однакова. Утім, купюра ходить в обігу рік, а монета – 20. Заміна банкнот низьких номіналів зекономить майже 1 мільярд гривень. До того ж, це світова практика, кажуть представники Нацбанку. Номінальний ряд банкнот і монет складається з 12 номіналів. Тобто 6 номіналів монет, 6 номіналів банкнот. У нас, якщо ви поглянете на наш номінальний ряд в обігу, знаходиться 9 номіналів банкнот. Це значно обтяжливо для готівкового обігу. Значні витрати йдуть на друкування банкнот. Таким чином ми вирівнюємо ряд. У нас залишиться в обігу 6 номіналів монет і 5 номіналів банкнот. Паперові гривні будуть в обігу паралельно з металевими, поки зовсім не зникнуть. На це піде близько 2-3 років. У монетному дворі запевняють, нових грошей вистачить на всіх. Планами на цей рік передбачено виготовлення 140 мільйонів 1 гривні і 145 мільйонів 2 гривні. Але вони вводиться будуть не зразу, а по мірі зношення бумажних паперових грошей. Будуть їх заміняти металевим. На дату введення в обіг всі регіони України будуть достатньо забезпечені готівкою, металевими грошима, 1-2 гривні, для заміни зношення. Нові блискучі 1 та 2 гривні українці побачать уже 27 квітня, а от 5 і 10 – не раніше наступного року. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». А німецький Бундесбанк показав свої скарби. У Франкфурті відкрили виставку, присвячену запасам благородного металу, що зберігаються у Федеральному банку Німеччини. Там можна побачити золоті злитки і старовинні монети. 2013-го Бундесбанк розпочав програму репатріації золота, вирішивши повернути половину всіх резервів у Німеччину, тоді як більшість держав зберігає свої запаси за кордоном. Відтоді на батьківщину повернули сотні тонн золота зі США та Франції. Німеччина – друга у світі країна за запасами золота, першість – у Сполучених Штатів.
Нещасний випадок чи викрадення. У швейцарських Альпах безслідно зник один із найвпливовіших і найбагатших бізнесменів Німеччини. Що відомо про загадкове зникнення мільярдера, розповість Тетяна Лугунова. 4 дні пошуків і все безрезультатно. В Альпах шукають одного з найзаможніших людей Німеччини. Власник мережі будівельних і господарських магазинів Карл Хауп вирушив у гори покататися на лижах і зник. Востаннє його бачили на лижній станції в Швейцарії. Тому спочатку ми проводили пошукову операцію в цьому районі. Тепер радіус розширено. Ми охопили територію італійських Альп. Поки що в поліції є тільки версії. Мільярдер міг заблукати, постраждати внаслідок сходження лавини або отримати серйозну травму через падіння. Пошукову операцію ускладнює і несприятлива погода. В Альпах сильний вітер і йде сніг. Пошуки постійно доводиться припиняти через сніжний шторм і загрозу сходження лавин. В операції задіяли 50 рятувальників. Ми використовуємо гелікоптери, а там, де неможливо летіти, пересуваємося на снігоходах. Не виключено також, що Хауп став жертвою замаху або викрадення. За словами родичів, він завжди брав із собою телефон і залишався на зв'язку. Але цього разу, відразу після зникнення, мобільний бізнесмена виявився вимкненим. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Білий Дім розглядає можливість відкриття посольства у КНДР і надання гуманітарної допомоги в обмін на ядерне роззброєння Корейського півострова. Про це з посиланням на джерела в уряді США пише південно-корейське видання «Донья Ільбо». Втім, про будь-яке пом'якшення санкцій щодо Північної Кореї поки що не йдеться. Нагадаю, зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Іна може відбутися вже у травні-червні. Головна тема – відмова Північної Кореї від ядерної зброї. Кількість смертних вироків у світі зменшується. За даними організації Amnesty International, торік було проведено 993 страти у 23 країнах світу, що на 4% менше, ніж у 2016-му, і на понад третину менше, ніж у 2015-му. Найбільше страт минулого року відбулося в Ірані, Іраку, Саудівській Аравії та Пакистані. З них чверть – за вживання і торгівлю наркотиками. Зазначають, що ці дані не враховують смертних вироків у Китаї. Там їх щороку виносять чимало, але це засекречена інформація. До речі, зараз одного з партійних босів судять у Китаї за звинуваченням у корупції. Про цю та інші події у світі – наш огляд. У Китаї розпочався суд над черговим корупціонером. Судять одного з партійних босів, 54-річного Сун Джанджая. Його звинувачують у тому, що раніше, перебуваючи на високих посадах в уряді, він брав величезні хабарі. У разі доведення провини в суді, підозрюваному загрожує страта, а його родичам, окрім конфіскації майна, від 8 років позбавлення волі. 19-річний Ніколас Круз, який вчинив стрілянину в школі міста Парклен в штаті Флорида, хоче пожертвувати свою спадщину родинам загиблих та вцілілим після трагедії. Про це заявили його адвокати. 14 лютого від його рук загинули 17 людей, переважно школярі. За даними ЗМІ, хлопець разом із братом співроку тому отримали спадок від прийомної матері – 800 тисяч доларів. Рішення про передання цих коштів на доброчинність має ухвалити суддя Елізабет Шер. У французькому місті Треб знову запрацював супермаркет, у якому 3 тижні тому захопили заручників. Тоді на місці загинуло 2 людей, ще 2 дістали поранення. Нападника, 26-річного прихильника Ісламської держави, застрелила поліція під час штурму. На відкриття супермаркету прийшло чимало місцевих. У такий спосіб хочуть показати, що жодним терористам їх не залякати. 12-річну дівчинку, яка вижила під час теракту в Манчестері, разом з мамою запросили на весілля принца Гаррі і Меган Маркл. Школярка Амелія Томсон спершу подумала, що це жарт, але запрошення виявилося справжнім. Її мати від свого відмовилася, віддала його бабусі, чия онука загинула під час теракту. Нагадаю, торік у травні смертник підірвав себе на концерті в Манчестері. Жертвами стали 23 людини, серед них 7 підлітків. 10 тисяч предметів власного інтер'єру віддасться з молотка паризький фешенебельний готель «Гріц». 2 роки тому дизайн будівлі, яка вже понад 100-річчя приймає гостей, повністю змінили. Залишилося багато дорогих меблів 20-го століття, які вирішили продати на аукціоні. Серед лотів – ліжка 30-х років, перша в готелі ванна і меблі з номера, в якому колись зупинялася Коко Шанель. За все організатори сподіваються виручити понад 12 мільйонів доларів. Торги розпочнуться 17 квітня.
Програма «Подробиці» почнеться, як завжди, о 20-й. Мої колеги вже працюють над нею. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.